відчуження отримали побори і у вищій школі. Добре встигаючому студенту немає необхідності підмазувати викладача, а от двієчник буде шукати підходи. Роздумами про сесію поділиться Валентин Трохимчук, теж, до речі, студент. В одній казковій країні регулярно, двічі на рік, повторюється одна і та ж сама подія, настання якої для більшості її громадян завжди стає несподіванкою. Усе населення цієї країни ділиться на дві категорії – свідома меншість та решта. Меншість ні на хвильку не забуває про прийдешній час Ча, і тому заздалегідь починає штурмувати бібліотеки, гортати власноруч написані конспекти та поринати у безмежний світ знань. Решта згадує про фатальну дату тоді, коли усі потрібні конспекти є роздані, книг у бібліотеці немає і взагалі змінити щось майже неможливо. Це населення називає себе дивним словом студентство, а вище згаданий час Ча – сесією. Сесія – це тяжелий труд, це результати нашої роботи. Сесія, ну як, це... п'ємо пиво. Иногда учим билеты. Ну, сессия. Студент живет от сессии до сессии. Ужасная вещь, конечно, сессия, но с ней приходится мириться студентам. Мало приятного. Очень много нерва. Просто надо готовиться и сдавать. Праздник. Сесія – це время, коли студент починає двигатися. У цей час серед громадян країни студентства починаються такі непритаманні їм в інші дні симптоми, як то відсутність сну, зіпсований апетит чи збільшення кількості адреналіну у крові. Саме сесійно-екстремальні обставини змушують вкрай винахідливих студентів рухатись вперед і шукати нові, невідомі до цього, засоби виживання. Тоді у нагоді може стати не лише вчасно отриманий конспект товариша старшокурсника, а й детальний психологічний портрет викладача. Для останніх, тобто викладачів, за їхніми власними визначеннями, час сесії є місяцем откровення. Це якесь приподняте настроєння, якийсь ітог роботи предшествуючий, це усилена робота. Це часто бувають безсонні ночі і вечора. Це велике відкровення і для мене, і для студентів. У спілкуванні зі студентами я враховую смаки їхні особисті, враховую політичну обстановку, духовну атмосферу України у цей важкий скрутний час. Втім, головною запорукою 100% успіху є знання. Чим більше їхній запас, тим більша ймовірність отримання п'ятірки. Втім, коли з певних причин їх немає, залишається одне – сподіватись лише на чудо та власну винахідливість. Медитирую, не знаю, який білет вищую. Шпаргалки, прежде всего. Во многом, конечно, технические средства сейчас усовершенствованы для того, чтобы пользоваться ими на экзаменах. Но преподаватели не дремлют. Не дремлют, они всегда стоят на щеку в защите знаний студентов. Ой. Викладачі свого часу теж складали іспити, і тому спроби обманути їх часто залишаються лише спробами. Пройшов екзамен, і студент... Отвечая на вопрос, почувствовал определенное какое-то затруднение. И в это время зазвонил, значит, телефон мобильный. Он извинился, взял трубку, говорит, неотложные дела. И, значит, деловым голосом, подтверждая полученную информацию, да, да, понятно, получил информацию, которая необходима для экзамена. Ну, преподаватель сказал, спасибо, что вы... показали владение современной техникой. Желательно бы с нами еще по некоторым деталям встретиться с вами дополнительно. Окрім новоспечених засобів зв'язку та традиційних шпаргалок, серед студентства залишається вкрай популярним так звані студентські забобони. Я не бреюсь, потом ми все время держим пальцы перекрещенными и все время материм, ругаем тех, кто сдает экзамен. Можно либо положить 5 копеек под пятку, либо взять билет левой рукой. Чтобы она хорошо сдавалась, надо знать имя преподавателя, надо знать предмет, как называется, и результат будет на лицо. За місяць сесійна ейфорія зникне, студентство заспокоїться і півроку відпочиватиме, чекаючи наступної сесії. За цими дверима залишається територія казкової країни студентства. Тут починається інший світ з іншими своїми власними законами та принципами. Втім, це вже зовсім інша історія. Валентин Трохимчук, Костянтин Фролов, Вісті тижня. Тиждень, що минає, був доволі насиченим різноманітними подіями, а закінчився подією трагічною.